новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У студії працює ведуча Андріана Курта. Доброго ранку. Пам'ять захисників України вшанували вчора на пагорбі Слави в Ужгороді. Учасники поклали квіти до могил полеглих на сході бійців та встановили національні прапори. Нагадую, з 2014 року, згідно з указом президента, в нашій державі День захисника України. 14 жовтня також відзначали свято Покрову Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і річницю створення Української повстанської армії. Як вшановували героїв в Ужгороді, розкаже Олександр Курта. Волонтерка руху підтримки закарпатських військових Людмила Мандзич у цей день разом з іншими учасниками дякує захисникам України. Її син Андрій захищав суверенітет держави на Сході. Він своїми друзями, для мене це ще свято і сьогоднішня подія, чому прийшла подякувати хлопцям. В 14-му році, 17 червня, мій син з хлопцями попали в засідку. І троє його друзів, на жаль, уже не з нами. І тому я особливо для мене сьогодні це свято. Прийшла до могили чоловіка Василя Інна Балох. Жінка-військовослужбовець разом із семирічним сином поклала квіти, аби вшанувати його пам'ять. Відправився на схід 4 квітня 2014 року. Загинув в Луганській області під час мінометного обстрілу 30 липня 2014 року. Ось його тут могила, капітан Балох Василь Васильович. Тобто герой, як всі наші хлопці, які віддали життя за нас, за наших дітей, за наше майбутнє. Володимир Янулик – учасник бойових дій на сході України. На Закарпаття повернувся навесні цього року. Останній раз вже, як були, 18-19 рік, до Кучаєвське направлення, де саме більше потерь понесли в цих містах. Ну, місце тихе, але важко було. Приємно, як кажуть, душі дуже приємно, чесно. Настільки приємно, що передати словами, як кажуть, невозможно. Наскільки воно реально приємно, що коли тебе там вітають, дякують тобі, блін. Учасники поклали квіти до могил полеглих на сході України бійців та встановили національні прапори. Олександр Курта, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Рух транспорту тимчасово припинять у пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке зі словацького боку. Про це сказала речниця Держфіскальної служби Закарпаття Алла Дацюк. Обмеження діятимуть завтра, 16 жовтня, через повне відключення світла. З 8 до 16 не оформлятимуть та не пропускатимуть пасажирський і вантажний транспорт. Роботи проводитимуть у Словаччині. Правоохоронці розслідують випадок ДТП біля ринку «Білочка» в Ужгороді. Про це розповів речник патрульної поліції Закарпаття Олександр Бодня. За його словами, 13 жовтня після обіду жінка на машині намагалася виїхати з парковки, хотіла здати назад, але поїхала вперед через тротуар і в'їхала у магазин іграшок. У вихідний він був зачинений, всередині нікого не було. Прибувши на місце події, було виявлено водійку автомобіля «Кія», яка скоїла наїзд на вітрину одного з магазинів біля тротуару. У підсумку автомобіль зазнав механічних пошкоджень, і також внаслідок ДТП було завдано матеріальні збитки власнику магазину. Але протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення за скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Велосезон закрили вчора в Ужгороді. У місті провели п'ятий, останній у цьому році Big City Ride, повідомив співорганізатор заходу Федір Шандор. О 16:30 учасники стартували з площі Народної, їхали 8 кілометрів. За словами Шандора, в заїзді взяли участь 2000 велосипедистів. Колись нічні забіги по Ужгороду дали старт новому явищу в житті. Це напівмарафони і марафони. І, можливо, саме Big City Ride дасть можливість розвинути в Закарпатті і велосипедний спорт, і велосипедний туризм. Цим завершуємо наступний випуск о 13:30.